Збірна України з баскетболу сьогодні зіграє свій третій матч на чемпіонаті світу. Після перемоги над Домініканською республікою та поразки від Фінляндії, команда Майка Фрателло спробує поборотися з одним з фаворитів змагань – чинними віце-чемпіонами світу збірної Туреччини. Під питанням уже травмованого владаря, ось Пустовий вже відновився після ушкоджень. Тим часом футбольна збірна України завтра фактично розпочинає новий сезон. Товариським матчем проти Молдови українці проведуть останню перевірку перед стартом відбору на чемпіонат Європи 2016 року. 8 вересня наша команда на НСК «Олімпійський» прийматиме свого першого суперника у кваліфікації – Словаччину. Відпрацювати модель гри проти наших західних сусідів доведеться на збірній Молдови. Раніше планувалося провести 3 вересня спаринг проти куди сильнішої збірної Парагваю, однак південноамериканці з міркувань безпеки відмовилися летіти в Україну. Проти молдаван та словаків Михайло Фоменко доведеться грати без травмованого коноплянки. Матч з Молдовою може пропустити і Ярмоленко, у нього незначна застуда. А ось Хачріді, Гармаш та Гуменюк не відновляться навіть до гри зі Словаччиною.